Так виглядає бутобетонний фундамент. Зверху буде розтворк, просто дуже великий слой чорнозему плюс насипний ґрунт. Є отакі скважини. Бетон самої слабкої марки, 150 кг на куб бетон. Оті купи, це все фундамент. Тобто вже готовий бетон кидається в бетон і вібрується. Готовий. Це економія. Ринкова вартість робіт і матеріалів 90 тисяч гривень. Тут витрачено 26 тисяч гривень. Лише буде підливатись розтворк. Виготовили 8 кубів бетону, а виконав 16 кубів фундаменту. Тобто економія в бетоні в 2 рази і швидкість набагато. Тому що міксер сюди заїхати не може або не хоче.